20 листопада ввечері біля військового шпиталю у Харкові пролунав вибух. Інцидент стався на вулиці Трінклера. За попередньою інформацією, вибухнула трансформаторна будка. Радник глави МВС Антон Геращенко прокоментував вибух у Харкові і зазначив, що якщо це справа рук людини, то можна оцінювати цей вибух як теракт, спрямований на залякування і дестабілізацію жителів міста. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Жертв постраждалих немає, вибито скло у будинках поблизу. За його словами, на місце виїхали начальники МВС СБУ.